у других Минских угодах пункт 6 записано, цитую, «обеспечить освобождение и обмен всех заложников и незаконно удерживаемых лиц на основе принципа «всех на всех»». Кінець цитаты. Як вважаєте, чи може оцей пункт Мінських угод бути використаний як підстава для звільнення Надії Савченко? Напевно, що він може бути. Я такий логічний висновок можу зробити з того, що коли в день вироку президент записував звернення цього питання, він посилався на шостий пункт Мінських угод. Хоча зрозуміло, що справа Савченко – це є окрема і самодостатня тема і вагома сама по собі, але тим не менше її можна розглядати в контексті виконання Мінських угод, тому що Мінські угоди стосуються обміну там заручниками, полоненими і затриманими якраз в контексті тих подій, які відбулися на Донбасі, в контексті, як ми це називаємо, російської агресії проти України.